Але посол дуже приємно бачити сьогодні високопосадовців Європейського Союзу, дипломати, які є, якраз допомагає впроваджувати ті нові технології, які в Європейському Союзі, саме на Полтавщині. Полтавський регіон, він привабливий інвестиційно, нам потрібно зараз засвідчити це в плані і політичної єдності, і економічного прагматизму, і бажання співфінансувати ті проекти, тому що громади, які регіони, які не хочуть співфінансувати те, що їм пропонують, тобто вони втрачають інвестиційну привабливість і взагалі на них мало хто розраховує. Я традиційно запросив пана посла до Решетилівки, тому що я бачу, не входив в програму візиту це місто, але бачите, всі посміхаються, тому що всі знають моє лобіювання цього населеного пункту. Але справа в тому, що це дуже важливо побачити гоголівські місця і подивитися на керамічні створіння, це мистецтво в Опішні, тому що Полтавщина, вона не тільки гостинна, вона і багата культурної спадщини.